Вітаю вас на каналі про вязання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні я не планувала знімати відео, саме такого розмовного характеру, планувала знімати майстер-клас. Але згадала, що я вам не показувала на собі ще жилет. Згадала, що мені прийшла кава, нова пряжа. Я трошки пов'язала зразки, трохи вже працювала над шкарпетками і хочу розповісти про ці всі процеси. Саме головне, чому я записую це відео, це те, що я в прямому етері, коли розігрували майстер-клас по шкарпетках Light Socks, обіцяла, що 30 вересня ми проведемо розіграш пряжі для тих, хто придбав майстер-клас і зв'язав шкарпетки, тобто має бути готова робота. І серед цих робіт буде розіграш пряжі двох моточків від Drop Snort. Але багато дівчат мені написали, що вони не встигають пов'язати, тому що багато хто працює, і в'язання – це не основний вид їхньої діяльності, тож я вирішила перенести цей розіграш, і він відбудеться в кінці жовтня, вже остаточно 100%, хто встигне, той встигне. І хочу якби це питання підняти, тому що ви не думали, що я там обіцяла і не виконала. Перейдемо до жилету, трошки про нього розкажу. В'язала його з кашеміру каріаджі в дві ниточки, спиці 3,75. Тут конструкція японське плече. Я вам зараз додам відео, подивитися, як він на мені виглядає повністю, повний зріз. До речі, вага цього жилету всього-навсього 200 грам, там з хвостиком. Дуже він легкий, майже невагомий на тілі, але я відчуваю це тепло, тому що в нас вже похолодало. Вчора майже цілий день був дощ, 11 градусів всього-навсього тепла. Якщо можна сказати, що то тепло просто пробирало до кісток. Сьогодні вже трошки потепліло, вже 14, правда пасмурно, повмикала всі лампи, щоб хоч трошки було більше світла. І якраз саме цей жилет супер на таку погоду. Звісно, ще потрібно зверху одягати куртку або якийсь інший верхній одяг, тому що буде прохолодно. Я одягнула лонгслів і ще топ під низ, і нарешті відчуваю себе комфортно. Жилетом я дуже задоволена. Жилет цільно в'язаний, в'язався зверху вниз. І потім об'єднала я перед і спинку разом, в'язала по колу. Тут поглиблена пройма, V-подібний виріз, теж достатньо поглиблений. Мені дуже, здається, пасує така модель. Я спеціально не робила тут спущене якесь плече, щось таке. Мені хотілося, щоб це було схоже більше до топу. Я в'язала вже такий жилет для доньки. Якщо вас цікавить огляд цього жилету або майстер-клас, пишіть мені про це. Будемо робити це все. В'язаний без обробок. Він дійсно цільно в'язаний. І мені дуже сподобався цей спосіб, тому що я дійшла донизу, закрила петлі і все, у мене жилет готовий. А єдине, що в мене ще по задній частині, по горловині, я обв'язала горловину айкордом. Попереду по проймі обв'язка цільно в'язана. Мені дуже подобається цей спосіб. Я задоволена 100% цією роботою. Ну і, звісно, кашемір, він такий ніжний, такий м'який, тепленький і зовсім не вагомий. Я вам скажу, що воно того варте, віддати трошки більше грошей, щоб отримувати класну річ. Я цей кашемір купувала в магазині Анже, там була якась акція, тому що колір чорний. Це був мій, напевно, другий досвід роботи зі 100% кашеміром, і мені сподобалось.
пряжа, в принципі, стабільна. Якщо я зв'язати зразок, його провести в ВТО, то потім, ну, в принципі, ніяких сюрпризів. Так, і хвилиночка реклами. Як ви вже бачили на моєму каналі, я поціновувачка V25 Coffee Roasters. Мені дійсно дуже подобається їхня кава, дуже подобається їхній підхід до роботи, клієнтоорієнтованість. І цього разу я обрала два види. Мені здається, що це новинка. Ось таку каву Тафлер з ароматом родзинок і випічки, смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Так, тіло щільне, після смак довгий та приємний з нотами карамелі. І ви не уявляєте, який тут в кімнаті стоїть аромат. І це я ще її не заварювала, тільки отримала. Кава натурально смажена в зернах. Кава завжди свіжа. І свіжа обсмажка в них. Я обираю помел для чашки, так як зараз тут в мене немає можливості користуватися кавовою машиною, хоча вона є, але трохи незручно. І ще один вид, який я ще не пробувала. Кава з ароматом вишні, какао і карамелі. Дуже вони так гарно пишуть, аж хочеться вже її скуштувати. Так, смак апельсин, жовті яблука, крем-брюле, після смак легкий, тіло середнє. Як ви вже знаєте, 25 Coffee Roasters підтримують наших захисників. І в них є підвішена кава, яку можна придбати для захисників. І з кожної упаковки кави вони 25 гривень перераховують, щоб підтримати наші сили оборони. До речі, в них є доставка і за кордон. І якщо ви не знаєте, яку каву обрати, тому що в них дуже багато там видів, і є кава без кофеїну, яку я теж пробувала, мені теж сподобалось. І є різні кавові напої. Якщо ви не знаєте, як обрати, я залишу посилання на сайт, залишу посилання на інстаграм. Ви завжди зможете звернутися, вас проконсультують, підберуть саме ту каву, яка вам сподобається. По промокоду BERE20 ви зможете придбати каву зі знижкою 20%. Промокод буде діяти місяці і з дати публікації цього відео. Так, далі перейдемо до в'язання безпосередньо. І в мене є одна напівготова робота, це шкарпеточка. Я її в'язала по своєму майстер-класу. Це пряжа Drops Nord Color 03 Mix. Тобто це такий меланж. Дуже класна пряжа, я не можу її нагладитись. Чоловікові кажу, подивись, яка альпака, подивись, яка вовна, подивись, які гарні шкарпеточки. Він сміється з мене. Але дійсно, вже коли похолодало, то дуже тепло і дуже комфортно в таких шкарпетках. І якщо вас цікавить майстер-клас на ці шкарпеточки, то запрошую вас в приватні повідомлення. Я залишу посилання на інстаграм і на телеграм під відео. Шкарпеточка лише одна, буду розпочинати в'язати іншу. І ще одні шкарпетки, які в мене в'яжуться одночасно. Це шкарпетки з круглою п'яткою, саме справжньою круглою п'яткою, бо дехто плутає французьку п'ятку або п'ятку підкова із круглою п'яткою. Вони схожі, але є деякі відмінності. Якщо вас цікавить, як в'язати цю п'ятку, я вам можу зняти саме на п'ятку майстер-клас. І він буде в безкоштовному доступі. Тут нічого ніби складного, але дуже цікаво. Це пряжа Opal Handertwasser, якщо я правильно вимовляю. Ось такі яскраві бунтики я перемотала пряжу. В'яжу одночасно дві. П'ятку в'язала окремо, потім перейшла вже на одні 64 петлі, спиці 2,25. І я вам скажу чесно, я, мені здається, знайшла ту пряжу, яка для мене ідеальна. Вона саме такого складу, саме такого вигляду і фактури, як мені подобається. І в минулому відео я вже вам розказувала, що саме ось така шерстиста пряжа мені подобається. Вона не колюча, вона приємна до рук, але відчувається натуральна вовна. Тобто це не меринос і не кашемір, що він там буде як котик. Але дуже приємна і пряжа така якась округла, вона не плоска, вона не здувається. Коли в'яжеш, петельки лягають рівно. Однозначно буду в'язати ще. Мені
подобалось з нею працювати. Петлі летять, все чудово. Так, і я вже почала працювати над новим процесом. Ну, як вона почала, зробила викрійку, все розрахувала, але ще не розпочала, бо хочу знімати це все на камеру. Це пряжа Merinos 90%, 10% кашемір від Loro Piana. Метраж тут 700 метрів в 100 грамах. І зразок я зв'язала в дві ниточки. Ви бачите, як класно пряжа розпушилася. Зараз я прикладу ці дві ниточки. Там хоч видно, що я показую. І ось цих дві ниточки. Подивіться, яка різниця. Кардинальна. Так, і в'язала поворотними рядами, звісно, спиці 3,5, виворітні 3,25. Це в мене чагу. І хочу я зв'язати кардиган японським плечем. І рукава будуть резинкою 2х2, по низу теж резиночка буде 2х2, буде японське плече, ну, по типу спущеного. Тобто він не буде дуже такий впритик, буде середнього об'єму. І подивіться на цей зразок, подивіться на цю шубу, взагалі він не просвічує. А на дотик, ну такий вже приємний. Ну, хочеться його гладити, гладити і не відпускати своїх рук. Дуже мені подобається. Дуже гарне полотно. Воно не забите, воно має простір, воно рухається. Але разом з тим дуже легке, м'яке і приємне. Ой, вже хочеться одягнути цей кардиган. І, звісно, я планую знімати попетельний відеомайстер, буде теж платний. Але я думаю, що він буде вартий того. Я сподіваюся, що все вдасться і все буде так, як я задумала. Так, і наступна пряжа дуже несподівана для мене. Жінка прийшла ось буквально кілька днів тому, і в той же день я відв'язала зразок. І подивіться, як мерехтять ці лелітки, який це гарний сірий, він навіть сіро якийсь блакитний при цьому світлі, меланж. І, звісно, я ж зробила навіть манікюр під цей проєкт. Захотілося мені чогось такого блискучого. І я чомусь думала, що ця лелітка трошки крупніша, а зараз дивлюся, що вона просто ідеальна. Напевно, ще жодного разу я так не тішилась пряжею, як цього разу, хоча трошки були проблеми з магазином. І, як то кажуть, купила кота в мішку, тому що це сток і no name. Коли його в'язала, я думала, що це пряжа якась бавовна. Схоже було на бавовну. Тому що вона теж така дуже плоска, зовсім не пухнаста. Ось я вам поставлю ось одну ниточку після прання, вже як вона розпушилась і до прання. І тут пише 600 метрів в 100 грамах, але я думаю, що тут десь в районі, думаю, що менше 400 метрів в 100 грамах. По тому, як вона розпушується. Спиці тут трієчка. В'язала в одну нитку, тому що подумала, що 600 метрів, дві ниточки буде добре якраз. Але так як ця пряжа дуже розпушується, то виходить не дуже гарно. А в одну ниточку саме класне полотно, воно трохи тягнеться, але разом з тим особливо не світиться, тримає форму, разом з тим трохи драпірується. Мені подобається таке саме полотно. І я думаю, що це буде якийсь джемпер. Тут в мене 560 грам. І я думаю, що його вистачить. Я вже тут понамотувала цих бунтиків, подивіться. Думала, що в дві ниточки буду в'язати, але буду в'язати в одну нитку. І в якому магазині я купувала, не буду говорити, тому що було дві бобінки, була ще одна там пряжа, я думаю, що вона приїде. Але виникло там непорозуміння. І взагалі... мені не дуже сподобалось обслуговування, тож нічого про магазин не буду розповідати. Хоча від пряжі я в захваті. Я не знаю, чи тут 100% меринос, по відчуттям схоже на меринос. Він не дуже прям такий м'який-м'який якось, але не колить. Навіть ці лелітки дуже приємні, зовсім не відчувається, що вони там. Тож, працюю далі, планую ще в'язати одні шкарпетки, навіть не одні.
Але поки що одні в мене в голові тримаються, хочу щось спробувати нове. Хочу вам подякувати, що ви підписуєтесь на канал, що ви підтримуєте мене, пишете мені коментарі, ставите вподобайки. Це класно просуває канал, мотивує мене працювати далі. Сьогодні бажаю вам гарного дня, легких рівних петель і бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі в нових відео. Па-па!